наводили дані, що, власне, ще 2 тижні тому йшлося як мінімум про 4 загиблих українських військових. Тому це знов-таки, скажімо, інформація, яка не зовсім відповідає дійсності. І головне, Гюльсум, припинення вогню або режим сталої тиші, як його називають, це не є закінчення війни. Себто ми визнаємо той факт, що наразі стріляють менше, але менше з тим. Мир не ідеальний, режим тиші не ідеальний, наші українські військові гинуть. Певною мірою це є досягнення, але хотілося б почути подальші кроки. Яким чином буде, власне, повернути окупований Донбас? Якщо згідно нормандських домовленостей, то давати називати речі своїми іменами. Це фактично виконання російського плану. Плану з федералізації нашої країни. Я хотів би нагадати критикам цієї ідеї, чи то, власне, прихильникам, що в Конституції України не передбачено федеральний статус нашої країни. І головне, що мені не подобається, пані Гульсум, це заяви пана Кравчука про те, що Росію не варто запрошувати на так званий Кримський майданчик. Перепрошую, це є країна-окупант. І відповідно з країною окупанта вирішується питання чи то деокупації, чи то звільнення окупованих територій. Якщо ми виносимо Росію за рамки дипломатичних перемовин, то тоді озвучте, будь ласка, військову компоненту звільнення анексованого Криму і звільнення відповідно окупованих районів.